Кіно не для всіх. Мої фільми для меншості, казала Кіра Муратова. Напередодні пішла з життя легендарна режисерка, актриса, сценарист. Їй було 83 роки. Три роки тому вона завершила свою творчу кар'єру. Її фільми увійшли в історію кінематографа. «Короткі зустрічі», «Довгі проводи», «Астенічний синдром», «Настроювач». Її стрічки показували в Берліні та Венеції. А сама вона казала: «Хочу, щоб після мене лишилися тільки фільми. І все». Вони залишаться. Оксана Ткачова про геніального режисера. Сходите, сходите, ну що стоїть. Як вас зовут? Саме ця стрічка відкрила глядачеві нового режисера. Серйозного, глибокого та багатогранного. Фільм «Короткі зустрічі» став першою самостійною режисерською роботою Кіри Муратової. До нього ж вона написала і сценарій у співавторстві з Леонідом Жуховицьким та зіграла головну роль разом з Володимиром Висоцьким. Наступний її фільм «Довгі проводи» був заборонений більше ніж на півтора десятиліття через несумісність з радянською ідеологією. А 1987 року стрічка отримала премію на міжнародному кінофестивалі в Локарно. Ну, пожалуйста, можеш їхати в город, якщо хочеш. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. За своє життя Кіра Муратова зняла два десятки стрічок. Одні називають її кіно авторським, інші – не для всіх. Але її роботи впізнаються з першого кадру. Настільки вони не вписуються в конкретні жанри та естетичні течії. Кіра Муратова завжди знімала лише те, що хотіла. На її шляху було і позбавлення диплома в ДІКу, і заборона взагалі знімати кіно. Була заборонена професія. Ну, а що таке заборонена професія? Це безробіття, це нема чого їсти. Як говориться, легенда гласить, що вона пішла працювати в радянську столовку. Вона була сміливою експериментаторкою. Роботи Муратової відкрили глядачам Ніну Русланову і Ренату Литвинову. У неї знімалися Володимир Висоцький, Олег Табаков, Зінаїда Шарко, Алла Демидова, Наталя Бузько та Георгій Делієв. Просто навіть смотрите, вона глазом сразу видить. Їй не нужна камера, щоб увидеть, як це на екрані виглядить. У неї настільки мощна інтуїція. Кіра говорить: так интересно, вот есть сценарий, ты как-то предполагаешь, как это все будет выстраиваться. Потом начинаешь снимать, и иногда фильм уже становится как бы живым существом и начинает диктовать какие-то свои условия. Кіра Муратова без перебільшення стала режисером світового рівня. Її стрічка «Астенічний синдром» в 1990 році отримала гран-прі Берлінського кінофестивалю. Трагікомедію «Настроювач» показували на фестивалі у Венеції. Цьогоріч у березні її офіційно запросили стати членом Американської кіноакадемії, відбирати переможців на премію «Оскар». Про свою творчість режисерка казала так. «Можна знімати фільми, які приносять прибуток з глядачів. А я не знімаю таких фільмів, не вмію. Мої фільми подобаються меншості». Оксана Ткачова, «Факти ICTV».